На 71-му році життя помер колишній пресаташе футбольного клубу «Чорноморець» і менеджер збірної України Олег Тарадай. У 1994 році Олег Тарадай став пресаташе нашого клубу. На цій посаді він працював до початку нового тисячоліття, коментуючи матчі моряків на телебаченні. Потім з успіхом освоїв професію футбольного менеджера, ставши начальником команди «Чорноморець-2». А з 2002 року перейшов до Федерації футболу України. Більше 10 років Олег Іванович займався міжнародними поїздками і контактами національних збірних України. Олег Тарадай був менеджером збірної на її першому історичному чемпіонаті світу з футболу 2006 року. Прощання з Олегом Тарадаєм відбудеться 16 жовтня в Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси, початок об 11 годині.